Сідаю, пане Вікторе. Чому, власне, люди важливі? Чому так назву придумали, зокрема? Ну, це звучить так. Для когось важливі гроші, для когось влада, а для нас люди. Скільки людей десь так? А? Скільки людей долучилися до проєкту? Ну, на сьогодні, ну, це рух, та? В нього там якісь є різні проекти, до яких теж долучаються люди. Тобто, наприклад, тільки в наш кадровий резерв зголосилося вже 900 людей. От, плюс, оскільки це рух, він не є таким, що там вже якийсь є лідер там, чи ще щось, цього всього немає. Лідерна система? Вона йде як зараз просто така якби саморегульована, тобто в нас є якась група координаційна, така, що, ну, як ініціативна група. Та? А є ще такі групи контентні, де залучаються експерти різні. Там, тобто, по напрямках різних. Так, по напрямках різних. І от, власне, так воно десь і живе. Тобто група має свої правила, по яких вона функціонує. І, ну, власне, ми по них десь і рухаємося. Ми похвалюємо рішення, ну, звичайно, що ми ставимо політичні цілі. От, але ми вважаємо, що політичні цілі можна різним шляхом досягати. Можна для цього створювати партію, та? А можна, наприклад, підтримувати там, когось, хто кого ти вважаєш, ну, правильним. Буде чи... партія, люди важливіші? Ну, знову ж таки, це одна із опцій, та? До яких ми, до якої ми схиляємося, але це не обов'язкова опція. Та? Тому ідея така, що ключовим все одно є цей рух. І вже від цього руху там може бути партія, може бути якась громадська організація, от є проєкт «Кадровий резерв» там, і ще щось. Тут принципова теж така позиція, там, бо є засновник, я, наприклад, один з тих, хто засновував цю історію. Та? Але от я принципово наполягаю, що ми сьогодні вже слово «засновник». Ну, тому що вийде, що хтось тут є засновником, а хтось прийшов пізніше. І так не має бути. По біблійно, бо та, хто да. прийшов в останню да. годину, так, хто перший. Да, так не має бути, тому, ну, якби є просто учасники руху. Та? Хтось з них робить багато, хтось менше, хтось більше вкладає грошей, хтось менше, ну, хтось їздить, хтось не їздить. А де гроші були? Ну, гроші скидаємося, по-перше, зараз там це не якісь великі гроші, тому що ми ж там не ведемо якусь, ну, ТВ-рекламу. По суті, часу все одно до парламентських виборів теж надзвичайно мало. Ні, його немає, і ми в цих речах реалісти. Ну, я думаю, що практично нереально, на 5%, навпаки, ну, або дійсно навпаки дуже великий ресурс тут, треба. Ні, тут навпаки. Це питання вікна можливостей. Тобто, якщо рахувати, що, наприклад, Народного фронту більше не буде, це вже 80 депутатів. Ну, звільняється. Арсенія Петровича трошки головою помахає. Це він може робити що завгодно. Та, тобто, як це кажуть, результат на табло. Утворюється, ми рахували, десь від 120 до 150 депутатів, ну, якби відкриється простір. Тобто, ніша, до якого можна ніша, розраховувати. Так, да, ніша. І тут вже питання ж запиту. Чи є запит, щоб новий хтось зайшов? А він є. Він реально є. Все, увага, починаємо. Вітаю, це програма «В полі азарту», гість нашої студії Віктор Андрусів, представник чи координаційної ради чи організації «Люди важливі». Отже, що це за структура, чому саме «Люди важливі», чому таку назву ви обрали? Ну, коротко передісторія. Ідея нашого руху наступна. Віктор Володимирович Андрусів, громадський діяч. Державний та громадський діяч, а також виконавчий директор Українського інституту майбутнього, обіймав посаду заступників голови політичної партії «Республіканська платформа» та голови Донецької військово-цивільної адміністрації з гуманітарних питань. Після Майдану дуже багато людей спробували все-таки піти щось змінювати в країні. І їм щось вдавалось, звичайно, щось і не вдавалось, але так чи інакше, там є якісь реформи, до яких долучалися ці люди, є якісь молоді реформатори, які отримали досвід там державної служби, спроб щось змінити. Але є розуміння того, що в тій конфігурації, яка існує політично сьогодні, ті пориви, ну, реформаторські, були не задоволені. І ми почали спілкуватися якраз з цими, так би мовити, реформаторами, і зрозуміли, що потрібно ініціювати рух. От рух, який би об'єднував таких от людей, які вже отримали певний досвід роботи в державній службі і змін.
і що нас треба об'єднати в певний рух і шукати собі подібних. І таким чином кілька таких різних середовищ почало от об'єднуватися в цей рух. Це було, зокрема, середовище Бірдіо, це офіс, який займається зменшенням регулювання, це Олексій Гончарук, Максим Нефьодов. От, це була київська команда, яка відкололася, ну, через конфлікт від Самопомочі, але тим не менше вони дійсно дуже багато позитивних речей намагаються зробити на рівні Києва. І це було середовище мого інституту, Українського інституту майбутнього, тобто засновники мого інституту, там, експерти мого інституту. І, власне, ми вирішили ініціювати такий рух. І до нас знов стало приєднано ще більше людей. Тобто там ось приєднався Дмитро Синиченко, який був заступником голови Укрпошти. От, і, ну, багато інших теж людей. Тобто це вже кілька десятків таких от людей, які мали певний досвід змін. І ми вирішили ініціювати цей рух «Люди важливі». Чому «Люди важливі»? Тому що ми побачили, що у владі найчастіше важлива сама влада або важливі гроші, але не важливі люди. А для нас, в більшості, для тих, хто хоче реформи, ми хочемо зробити ці реформи для людей. І ідея така, що держава – це держава-сервіс, це держава, яка обслуговує людей, своїх громадян. І от ми вирішили, що от слово «люди» воно важливе, і люди важливі. Тобто це дуже саме простий власне, меседж. Тобто, всередину ставити людину. Це якийсь такий ліберальний момент, в принципі. Ми є, насправді, ліберальним рухом. Тобто ми прагнемо дійсно цієї максимальної свободи в економіці. Ми за європейську модернізацію, за те, щоб ліквідувати оцю всю неефективну державну власність, зменшити це все-таки радянське регулювання. І в цьому плані ми є ліберали. І в нас от наш маніфест, він такий про економічну свободу дуже сильно. Ну, відбулася презентація у місті Львові. Наскільки львів'яни сприйняли, скажімо так, ідею, з ким будете працювати на такому регіональному рівні? Чи вже хтось зголосився, чи ні? Тут, я думаю, що наразі до цього так прямо не йде ситуація, тому що це була просто знайомча зустріч наша, ідея була познайомитись. Ми багато не очікували, але зрозуміло, що коли до когось лізти зі знайомством, то він трошки насторожено ставиться. Тому ми трошки навіть очікували більш настороженого ставлення, але навпаки, львів'яни відреагували досить позитивно. Це добре, це означає, що в суспільстві все-таки багато людей чекає, шукає щось. Тобто вони хочуть знайти щось нове. Вони не зразу цьому новому довіряють, придивляються довго, так, але на це є запит. І ми десь сьогодні відчули, що є запит. От, ми отримували дуже гострі, цікаві питання, ми на них старались чесно відповісти. Можете якісь згадати? Да, дуже цікаве питання, на мою думку, було дуже актуальне. Це про те, чому все-таки різні нові рухи не об'єднуються. Та? Тобто, що їм заважає? Потреба в об'єднанні. Так, є потреба в об'єднанні. І питання, чому не об'єднується, чи взагалі це можливо. Тобто, от багато нових партій виникає, там, теж рухів, як і ми. Так? Ми теж новий рух. Але ну, відповідь на це питання, вона ну, не коріниться там, знаєте, там, в менталітеті там, чи ще в чомусь. Так? Вона коріниться в дуже простих речах, що люди об'єднуються під справу. Ну, тобто, коли є справа, то люди об'єднуються. Просто об'єднатися... Ради об'єднання це не варто. Це неможливо. І це перший момент. Другий момент, який дуже часто перешкоджає об'єднанню, це амбіції. Тобто, завжди є якісь амбіції, які перешкоджають цьому. І третій, на мою думку, момент, який, власне, ми в нашій ініціативі вирішуємо, це правила об'єднання. Тобто, от в нас, в нашому русі, ці правила і рівні для всіх. От вони рівні є для тих людей, хто, які... Хто лідер того руху? У нас немає такого лідера, і в нас ми вважаємо, що... ну, тобто зрозуміло, що з точки зору управління завжди мусить бути якесь лідерство. Але ми вважаємо, що управлінням от таким якимось бюрократичним має займатися технічна людина. Технічна людина, яку ми відібрали на конкурсі, і призначили професійного менеджера, який займається, наприклад, організацією заходу, який ми сьогодні проводили у Львові там, чи в інших містах. Так? Тобто, але у партії якраз важливо, щоб було багато спікерів, багато людей, які можуть прийти, наприклад, на ефір. Так? Важливо, щоб в партії ці спікери не були такими тотально однаковими. Вони мають мати різні думки на різні аспекти. А, ну, вони мають в більшості в чомусь співпадати. Наприклад, у нас там колосальна єдність на рахунок свободи в економіці. От в багатьох інших питаннях у нас дискусії. Але от в економіці ми всі
Однодумці, що треба провести радикальну модернізацію на користь свободи. Свободи підприємництва, свободи торгівлі, конкуренції, там, демонополізації. У нас ніколи немає дискусії на цю тему. Щодо інших питань, у нас є дискусії. Ми спочатку, і це насправді дуже позитивно, бо от такі дискусії вони роблять рух живим. Та? Тобто, коли тут все одна людина сказала, всі мовчать, то це ну, така не зовсім жива структура, тому що тоді хтось тут все вирішує за інших. І наше завдання, до речі, показати, що можуть бути правила об'єднання різних людей, при яких вони не втрачають своєї індивідуальності. Це дуже важливо, що якщо я до вас приєднуюсь, то ну, я залишаю собі якісь свої погляди, які можуть з вами не співпадати. Але я приєднуюсь, тому що, наприклад, я ідеї лібералізації економіки я вважаю в пріоритеті. Щодо там ролі релігії і всього іншого можемо окремо говорити, ну, так? Да, ну, пізніше поговоримо. Але оце пріоритет, і нам треба на рахунок цього об'єднатися. І це такий наш власний підхід, і ми навіть стараємося внутрішньо демонструвати людям, що є певна відкритість, чесність, прозорість, тобто людини можуть прийти і цьому переконатися. Ну, зараз президентська кампанія триває, скажімо так, але в жовтні, мабуть, ми очікуємо парламентських виборів. Чи трансформується поки що громадський рух «Люди важливі» в якусь там, не знаю, 300, якийсь там за номером політичну силу? Ну, ми розглядаємо, звичайно, цей варіант. Але треба розуміти, що є такі... Тобто ми ставимо собі за ціль, звичайно, впливати на політику в країні. Тобто, і просто вплив може бути різним. Тобто ви можете створити партію і дійсно вплинути тим, що зайдете в парламент. А можете створити дуже потужний рух і команду, де будуть, наприклад, професійні кадри, які можна залучати на державну службу, де будуть якісь моральні авторитети, до яких будуть дослухатися. Це теж буде впливом на політику. Ми ще поки що цього рішення не прийняли, тому що ми зараз в розгарі президентської кампанії, тому, можливо, на нього і не час на це рішення. Але ми його не приймали ще з однієї думки. Ми хочемо... все-таки, щоб ну, вирішувати це не вузьким колом. Та? Ми хочемо радитись з прихильниками. Ми, тим... З'їзд, форум? Так, тобто чи в нас буде форум 13 квітня, і, власне, ну, ми хочемо почути, та, це буде великий форум в Києві, на, думаю, десь до 1000 людей зі всієї країни. І, власне, ну, ми не звозимо цих людей, тобто це не так, як школярики це... не приїдуть. Так, та, там автобусом ніхто нікого не везе, це ми чисто запрошуємо людей на форум, вони реєструються зі всієї країни, і відповідно візьмуть участь. І там, звичайно, що ми будемо, ну, скажімо так, вивчати думку тих, хто прийде на цей форум. Чи потрібно рухатись шляхом створення партії, чи навпаки, створенням, наприклад, потужного руху, думку якого ніхто не зможе ігнорувати. Якщо хтось забажає там долучитися до вашого руху, що йому потрібно зробити? Ну, захоче поїхати 13-го числа на форум. Все дуже просто, все дуже просто. З наступного тижня буде відкрита реєстрація, можна просто зареєструватися. Є сайт люди.com.ua, там є маніфест, його можна підписати, тому що саме ключове, треба розуміти, що ми підписуємо цей маніфест. Він про ліберальні цінності, про те, що ну, українському суспільству треба більше свободи, більше захисту приватної власності, більше можливості вирішувати самому, а не покладатись на державу. От, людина підписує цей маніфест, вона фактично потрапляє в наш рух. Тобто ми з нею комунікуємо, і вона може долучатись теж до різних проєктів. Наприклад, у нас є проєкт «Кадровий резерв України». Ми намагаємося відібрати 1000 людей, яких ми будемо навчати, і будемо їх розвивати до високого рівня професійного державних службовців. Тобто, якщо ці люди вирішать піти на державну службу, вони будуть підготовлені, і вони не будуть дуже здивовані тим, що вони там побачать. Тобто це завдання цього проєкту, тому що роки, які наближаються, будуть непростими, і виключно від професійної команди у владі залежить, як ми будемо розв'язувати наші проблеми. Ну, власне, ви говорили про кадровий потенціал і про кадровий резерв майбутнього. Хто експерти, хто читає ці лекції? Ну, там, є, там не тільки лекції, це якраз ну, тренінги, дуже... Ну, тренінги, не знаю, семінари. Тут важливо. Тут ми не тільки використовуємо такий підхід, що людина прийшла, ми їй щось розповіли, і вона пішла. Ні. В нашому проєкті ми працюємо з людиною. Тобто людина буде проходити певні тестування і певні співбесіди, які допоможуть їй зрозуміти, в чому вона сильніша, що, в чому їй треба себе підтягнути. Ну, тобто вона буде в першу чергу буде вестися взагалі робота з людиною. Та? Наприклад, часто люди не знають. От є такий в мене там тест маленький. Я дуже часто зустрічаю людей, які би ніколи не відмовилися стати депутатами Верховної Ради. Але я їх запитую, ви б хотіли стати депутатом Верховної Ради? Ну, звичайно, я не проти, та? А я кажу, добре, кажу, а які комітети ви б вибрали?
І на цьому питанні, як правило, людина зависає, да, закінчується вже дискусія. Тобто, чому? Тому що треба бути готовим. Тобто не все можна очолити, треба знати, там, ну, в чому якийсь ти сильніший. Та. І наш цей проєкт якраз передбачає таку роботу з людьми. Після того, як людина десь собі, ну, складає уявлення, який напрям би вона хотіла рухатись, тому подібне, вона проходить там навчання. Це навчання такі більш практичні. Наприклад, приходить Максим Нефьодов і реально ділиться от досвідом 4-річного там роботи, реалізації проєктів, реформ. Я своїм теж досвідом там можу ділитися. А потім є ще третій дуже важливий блок. Нам дуже важливо цю людину зробити, ну, якби авторитетним експертом в цій сфері, тобто в тому числі публічно, щоб у людей, у суспільства була довіра до того, що ця людина може справитися з завданнями в якійсь сфері. Тому ми починаємо комунікувати цю людину. Тобто, наприклад, хтось фахівець там із соціального захисту, та. І ми створюємо йому можливості, він проходить це навчання, це от ці всі навики, і ми тоді починаємо його комунікувати. Ми кажемо: "Дивіться, є дуже класна людина, яка розбирається в питаннях, ось як вона бачить цю реформу, ось як вона бачить проблем субсидії, тобто ось як це". Тобто, щоб і суспільство бачило, що ця людина професійна, і її навпаки варто би було бачити у владі. Цікава ситуація, ну, але ми все ж таки перебуваємо зараз в президентських так перегонах, ще невідомо, хто там нас очолить державу, але які виклики стоять перед майбутнім нашої держави, хто би там не очолив, все одно ж є якісь певні загрози. Як буде розвиватися наш об'єкт? Ми якраз десь, думаю, через тиждень опублікуємо документ інститутом, таку доповідь невелику про виклики майбутнього президента. Там без прізвища майбутнього президента ми говоримо про ті проблеми, якими він буде мати справу. І в кожній проблемі, з якою він буде мати справу, є пасивний сценарій, тобто плисти за течією, як складеться, так буде. І є проактивний. І ми розписуємо і той сценарій, що він може робити, щоб змінити цю ситуацію, що, власне, ну, там станеться, якщо нічого не буде робити. Якщо, ну, доповідь така, в принципі, досить розгорнута, там багато піднято питань. На хлопський, да, розум, скажімо. Тобто є то, що зрозуміло. Є питання війни. І ми до неї якось звикли, ми там вважаємо, що це вже воно виглядає таким маленьким тліючим конфліктом, але це не так. Росія насправді дійсно готується завершити всю цю свою роботу. І тільки тут гра виглядає не так, що вони там поїдуть танками на нас і все інше. Ця гра називається «Досягнення стратегічної переваги». Коротко, скажімо так, ви ніколи не будете бажати мати конфлікт з тим, хто більше за вас в 3 рази. Тобто, да, Росія, власне, вона реалізовує таку політику, за якої її перевага над нами буде таких масштабів, що конфліктувати в нас просто не буде смисла. І це вони і роблять. У них $300 мільярдів бюджет модернізації армії. Вони майже анексували Білорусь, тобто є великий ризик, що, ну, це станеться навіть в найближчий рік-два. Вони розміщують і розбудовують колосальну військову інфраструктуру на кордоні з Україною. І це все робиться для того, щоб, ну, ситуація виглядала, ну, для нас як фатальна. Що робити? От, багато що робити, тобто можна, але я про кілька ще викликів скажу. Ну, в питанні, звичайно, що треба в першу чергу нам якби протидіяти цим речам. Ми могли, наприклад, не допустити ситуацію в Білорусі, якби ми більш активно з нею працювали, більш активно включали західну спільноту і лишали, скажімо так, хоч там і диктатор, та, але, ну, в час війни вже не перебирають. Та. Якраз не, ну, залишати йому маневр, щоб він міг не лягати під Росію. Та? Але коли його зі всіх сторін заблокували, в нього маневрів не лишилось. Тому... Не було іншого шляху. Так, в нього не було іншого шляху. І наше завдання стратегічно, ми могли так зіграти, але ми упустили цей момент. Якщо говорити про те, що зараз є, на мою думку, ми можемо дійсно з цієї ситуації виходити тільки за підтримки Заходу. В тому числі, якщо у нас буде серйозна підтримка озброєнням і всім іншим. Коли ми будемо вирівнювати оцей дисбаланс, там, якістю нашого озброєння, якістю наших солдат, взагалі суспільної мобілізації. Та, наприклад, якщо дійсно наші всі міста, вони будуть дуже сильно укріплюватися, якщо буде дуже сильно розвинута оця цивільно-військова оборона в суспільстві, та, і ми будемо жити в цьому форматі, то, ну, це лякає будь-кого. Тобто, тому що неважливо, яка в тебе армія. Якщо йти і боротися за кожне місто страшними втратами, то, ну, ти довго не повоюєш. От, багато можна таких речей зробити. Інші загрози. Да, інша така, дві великих дуже загрози – це дефолт і втеча робочої сили.
На жаль, по дефолту ситуація не змінилася з 2014 року. Тобто в 14-му... Долар який буде після виборів? Незалежності від цього. Ні, в цьому році долар ще до осені буде десь на рівні, ну, до 30. До 30. І думаю, що цей рік він десь і закінчить в районі 30 гривень за один долар. Передумова тоді дефолту? Так, да, але передумова до дефолту в іншому. Дефолт, проблема його полягає в тому, що у нас 40, майже 37, насправді, відсотків національного бюджету йде на покриття боргів. Тобто, хто бізнесмен, я переконаний, що він би не зміг вести бізнес, коли ти 37% свого бізнесу змушений віддавати на борги. Тобто, це, і ми будемо це робити ще 5 років, тому що ми маємо віддати за них 5 мільярдів доларів. От. І, тобто, цей ризик дуже великий. І його теж можна побороти, якщо показувати дуже швидкі реформи. Тому що тоді інвестори і, ну, ті, хто держать наші цінні папери, буде зростати їхня довіра до нас, і нам будуть давати кошти під нижчі відсотки. І тоді, ну, ми зможемо перекривати. Політики, да, кажуть, що та нехай буде дефолт. Це, до речі, насправді... І технічний варіант, принаймні, вийдемо на якісь... Я особисто не вважаю, що це теж трагедія. Поясню, чому. Ми в інституті вивчили дефолти Мексики, Аргентини, Росії, ну і ще кількох країн. Перший рік дуже тяжкий, дуже страшний. Насправді, це буде дійсно, ну, страшна ситуація, політично, можливі конфлікти, все. Але другий, третій рік, навпаки, йде колосальний ріст. Щоб ви просто розуміли, я вам скажу цифри по Аргентині. На другий рік у них зростання відбулося на 30%, 13% ВВП. А всього з часу дефолту, це, здається, 2003 рік, 2002-2003, їхній ВВП виріс в 5 разів. От ніщо, який був до дефолту. Тобто тут якраз насправді питання, як країна себе веде в дефолті. Тобто багато реформ, які ми не робимо сьогодні, бо ми живемо від позики до позики і не робимо реформ, а позик більше не буде. А на пенсії коштів не вистачає. І що робити з оцими всіма державними базами, їдальнями, купою непотрібних приміщень? Їх доведеться нарешті продати. Та? І це зменшить навантаження на бюджет. Тому що ми насправді просто утримуємо купу неефективних будівель, неенергоефективних. Там. Ми утримуємо купу персоналу, який ніякої доданої вартості не створює. І дефолт, він би змусив нас це робити. Тому насправді вихід з дефолту, тут важливо не сам страх дефолту, а те, чи в країні є команда і воля, яка, от, адмініструвати, да, яка розуміє критичність цієї ситуації і йде на самі такі складні кроки, які за 2-3 роки дозволяють країну витягнути. От. І третя така загроза велика, і всі це відчувають, це колосальна втеча робочої сили. На заході України це, мабуть, так, це надзвичайно важлива тематика. Да, це, ну, тут вже вона якось навіть міру є традиційна, та, але нетрадиційним є те, що це від Львова до Маріуполя відбувається. І це набрало реально масштабів, ну, національної катастрофи, коли дійсно люди масово виїжджають за кордон. Тут є свій плюс, тому що, от, наприклад, останні кілька років ми і чому долар теж не росте, завдяки тому, що ми отримуємо колосальні валютні перекази, які вони здійснюють сюди. Але мінус полягає в тому, що це часто кваліфікована робоча сила. Тому що некваліфікованої робочої сили на Заході вистачає. Тобто її там араби, турки, інші країни, вони представляють купу некваліфікованої робочої сили. І з України, на жаль, витягують кваліфіковану робочу силу. До чого це веде? Це веде до того, що сьогодні фактично 10,5 мільйонів людей утримують всю країну. Але з них, ось цих 10,5 мільйонів, ще близько 4 це люди, зайняті в державному секторі, це державні підприємства. Тобто вони теж не створюють нормальної доданої вартості. От. І тому, ну, не може наша велика країна утримуватись такою маленькою кількістю робочої сили. І наступний президент, він просто, от він змушений вирішити це питання в найближчі роки. Інакше ми не зможемо показувати нормальний ріст для того, щоб розвиватися. Якщо говорити про інститут майбутнього, власне, який ви очолюєте, основні задачі, як воно поєднається? Тобто кадровий резерв майбутнього, інститут майбутнього, люди можливі, отака. Дивіться, все поєднується дуже просто. Ми зараз зробили тут дуже такий цікавий документ, ну, він ще не завершений, але ми вже публікуємо його частини. Це економічна стратегія до 2030 року.
Це не просто там якийсь там документ, це дуже візійний документ. Це документ про те, яким буде світ в 30-му році. Як Україні до цього прийти. І ключова ціль цього документу, що Україна в 30-му році має мати 1 трильйон доларів ВВП. От ми вважаємо, що на той час таких країн буде біля 30, і Україна має бути одною з них. І от від цієї цілі ми будуємо повністю там економічну політику, там соціальну, освітню, тому що є, наприклад, запит, от я веду приклад, та. Зрозуміло, що через 5 років дуже багато професій, які сьогодні актуальні, вони вже такими не будуть. Тому держава, яка прогнозує майбутнє, вона відразу діє, та, вона відразу діє. Готує. Так, от, фахівців, які будуть востребовані. Абсолютно, так, тому що це дуже непросто ввести нові спеціальності. Та, їх треба готувати, готувати фахівців, пояснювати людям, що це буде важливо, щоб вони йшли на ці спеціальності. Тобто це все час. І якщо ви прогнозуєте ці речі, ви до них готуєтеся. А якщо ні, то потім ви просто тушите пожежу, яка виникла. Ну, так, як у вас виходить. Спочатку ми там юристів штампували, економістів да, свого часу. Да. І насправді тут ми зробили оцю стратегію, і ми розуміємо, що потрібно, щоб хтось цю стратегію втілював. Звідси виникає запит на кадровий резерв. Та. І ясно, що ми шукаємо людей, які готові приєднатися до цього кадрового резерву, щоб потім втілювати ті напрацювання, які ми показуємо. Тому що за цим всім стоїть колосальна, дуже дорога робота експертів колосального рівня, одних з найкращих в Україні. І далі є третій аспект. Якщо у нас є в цьому кадровому резерві, люди спроможні зрозуміти наші продукти, спроможні втілювати їх, то їх треба завести у владу. Та? Тобто в якийсь спосіб. І для цього ну, діє проект «Люди важливі». Та? Він, і, можливо, трансформується да, або в партію, або він може просто підтримувати якихось нових лідерів, які можуть, якщо раптом… Від інших політичних. Да, від інших політичних. Але ці лідери будуть спрямовані на реформи. І ми ж зразу знаємо прекрасно, що ні в кого з політичних лідерів немає ніяких кадрів. А у тих кадрів, відповідно, немає ніяких програм. Та? Тому це два шляхи, які ми, можливо, можемо підемо. Ви говорите про партію, можливо, майбутню. Що робити з іншими політичними силами, наскільки ви зможете і фінансово все ж таки брати участь там, в майбутніх виборах, де будете брати ті кошти, хто вас підтримує? Ну, власне, говорячи там про інші політичні сили, то я, ну, от я знаю, що в нас часто в Україні дуже засмучується від і розчаровується від того факту, що дуже багато політичних партій. Ну, там 350 чи 350. Це не так. Насправді, неважливо, скільки їх там в реєстрі. Тобто люди знають максимум 7. Мабуть. Тому, а насправді, ну, дії, десяток, да, а насправді дій, да, діючих партій, нормальних, ефективних діючих партій, у нас від десятка там, до 15. А партії взагалі в нас є чи немає? Чи все ж таки це клуби за інтереси? Тут важко теж мені відповісти на це питання, тому що мені здається, що визначення партії і взагалі то те, яке визначення ми маємо, це визначення з минулого століття. І воно в цьому столітті не працює. От я можу сказати таку дуже цікаву річ для багатьох, і це буде відкриття, що британські партії, консерваторів і лейбористів, стоять на грані краху і розколу. Тобто ті традиційні, скажімо абсолютно, так. Та, тобто ті речі, які працювали там в суспільстві модерну, вони не можуть так працювати в суспільстві постмодерну. Та. Ну, не може не позначатись на партіях вся ця, весь цей інформаційний вибух, там, не може він не позначатись на ідеологіях, на підходах і тому подібне. Тому насправді ми це бачимо зараз по всьому світу. Там партія 5 зірок. Це клуб чи партія? Так. Партія АНО. Чеська. Це клуб чи партія, та? І тобто ми так бачимо, ну, більше, та? Тобто і все ж таки стає більше така громадська суспільна абсолютно, звичайно. Місія тої та, самої партії. Плюс насправді, от я дедалі більше задаюся питання, а чи потрібно, наприклад, взагалі таке явище, як партії в містах? Де люди, в принципі, знають один одного, де є громадські організації, які відстоюють інтереси людей. Для чого там, ну, політична партія, така от велика національна. Тобто це може бути дійсно просто люди, які думають, як їм вирішити питання. А на національному рівні вирішується питання оборони там, і зовнішньої політики, наприклад. Там. От. І тому це не просте питання взагалі визначення партії в наш час. І це, для мене це точно про те, що це суб'єкт, який бореться за владу, і він спроможний, в першу чергу, не з точки зору фінансів її взяти, а з точки зору, що коли туди потрапить, для нього це не буде сюрпризом, як це часто є для багатьох. Я можу навести дуже цікавий приклад. Наприклад, християнські демократи в Швеції 30 років ні разу не вигравали вибори.
І вони все одно залишалися партією, тому що для них от, ну, сама цінність того, в що вони вірять, і тримала їх вкупі. І через 30 років вони перший раз виграли вибори. Ну, така теж такий от приклад. Тому, значить, хто нас підтримує, взагалі, ми, наша цільова аудиторія – це середній клас. Хто такий середній клас? Це люди, які створюють додану вартість. От. Чи вони працюють на підприємствах, та? Чи це власники підприємств, тобто, чи це люди, які працюють, створюють додану вартість. Але не тільки вони. Тому що в Україні дуже важко визначити середній клас розміром доходів. Так в всьому світі роблять. Та? Що є якісь доходи, які визначаються як середні і відносять людей до середнього класу. В Україні я схильний вважати, що середній клас треба визначати за двома цінностями. Перша цінність – це гідність. Тобто, якщо людина, наприклад, приходить в ЖЕК, її там принижують, а вона звідти виходить і каже, я цього так не лишу, і йде вище, пише скарги і домагається справедливості. Хоче якихось змін? Це про гідність. Тобто, вона, ну, її принизили, і вона цього не стерпіла. Значить, в неї є гідність. Якщо людина виходить і каже, так завжди було, слухай, давай там забудемо і тому подібне. Це не про гідність. І це не про середній клас. І друга історія, це друга цінність, це здатність такої людини взяти на себе політичну відповідальність або взагалі відповідальність брати. Тобто людина, яка, наприклад, бачить, що в неї щось не гаразд з під'їздом, та, і вона чекає, що влада їй щось зробить, це не про середній клас. Але людина, яка приходить, це про, ну, і розуміє, що я тут живу, мені це потрібно мені, це про середній клас. Ось таке, ну, десь от наша аудиторія. І, відповідно, ми вже маємо там ряд таких представників цих середніх підприємств, які нас підтримують. От. Але, ну, тобто, це не є якісь великі кошти на даний момент. Тобто, вони просто дозволяють нам вести якусь цю активність, яку ми ведемо. Скільки сьогодні нараховує ваш громадський рух там активних, членів, менших, активних? В нас є, в нас є різні проекти. Наприклад, в наш кадровий резерв подалося 900 людей. Тобто це ті, хто от подав своє резюме і ну, тобто очікують, що ми будемо з ними працювати по цьому проєкту. Та? Окремо в нас є, наприклад, контентні групи. Це люди по різним напрямам, які працюють з програмою нашого руху, там, з позиціями нашого руху. Це десь близько сотні теж людей. От, в наших заходах брало участь вже десь під 1000 людей, ну, різних по країні і тому подібне. І у нас немає якогось фіксованого членства. Та? У нас є маніфест, і це для нас, ну, це для нас якби ключ входу до нас. Якщо ти підписуєш цей маніфест, ти, ну, все, ти наш однодумець. І далі ти дивишся, наскільки тобі цікаво. Тобі цікаво більше політикою займатися, значить ти приєднуєшся до контентних груп чи до координаційної групи, яка розвиває цю історію. Тобі більше цікаво там державна служба, ти йдеш в кадровий резерв і там намагаєшся розвиватись. Тобто це поки що така платформа. Ми поки що виглядаємо платформою, яка для однодумців пропонує різні способи взаємодії. Наразі дякую вам за таку плідну і предметну розмову. Нагадаю, у нас в студії сьогодні в полі азарту був один з представників Координаційної ради «Люди важливі» Віктор Андрусів. До наступних зустрічей. Річ, яку я прогнозую, що другий тур не настане в ту дату, яку має бути. Тобто 21-го числа не буде? Так, я думаю, що не буде. Тобто я думаю, що... Що будуть якісь заворушення? Що у цьому танці на два крісла третій буде робити все, щоб... Щоб сісти до того другого крісла. Це сумний прогноз. Так, це так. А там взагалі другий тур це... Другий тур це під Великдень. Під Великдень і Вербна неділя. По-перше, ще повернуться люди з... Давайте не переоцінювати релігійність тих, хто на це буде йти. Ну, дехто з них активно взяв до озброєння певні релігійні. Той, хто релігійність продає, і той, хто для кого це важливо, це не обов'язково одна й та ж сама людина. Я зрозумів. Добре, дякую. Ну, бачите, у нас такий формат спілкування. Ні, добре, так.